Сніг, крига та мінус на термометрах, а люди в плавках і капцях на пляжах та узбережжі. 19 січня відзначається одне з головних релігійних свят православного року – Хрещення Господнє або в народі – Водохреща. Вважається, що в цю добу з опівночі до опівночі вода набуває цілющих властивостей і здатна лікувати хвороби тілесні та духовні. У православних країнах у цей день є звичай купатися в ополонці. Дніпропетровці традицію люблять і підтримують масовими зануреннями. У всіх церквах християнських конфесій у вівторок зранку служили божественні літургії та освячували воду. Після того – хресна хода, служба та освячення річки. По завершенню святкового молебню пролунав дзвін, а у небо випустили символів Святого Духу – голубів. Зібралось огромне кількість людей, причому жителей наших земляков, которые имеют отношение к разным конфессиям, к разным патриархатам. Но праздник для православных один. С утра проводили обряд священники Киевского патриархата. Сейчас проводит владыка Ириней. Обстановка очень хорошая, жизнеутверждающая. Хотелось бы пожелать, конечно, в первую очередь, крепості духовної, крепості тілесної. Освячена в цей день вода вважається очищеною, цілющою та здатною звільняти людину від гріха. Властивості зберігаються протягом року, тож люди запасаються. Сміливі та відчайдушні підсилюють цілющу дію зануренням у крижану ополонку. Все круто! Хорошо. Я думаю, треба і вірити. Желательно і в церкві ходити хоч іноді. Ну, а окунутися – це вже по желанню. И по здоровью. Освещаю воду каждый год. Единственное, в этом году я не купаюсь, потому что я перенес инфаркт. А так я каждый год тоже обязательно умываюсь. На крещение это очищает, это круто. Віруючі кажуть, що зануренню мають передувати сповідання та причастя, а лікарі, що загартовуватися треба протягом року. Тоді здоров'я і справді буде кращим. Але багато кого в цій традиції приваблює саме екстрим. Ну і віра в те, що захворіти в цей день неможливо. Я все ще думаю, що це погана ідея, але піддамся загальному ентузіазму і зроблю це. Пірнути в ополонку мені духу не стало, не через холод. Мені здалося дуже небезпечно, але я так обмилася і сподіваюся, що це дасть мені заряду здоров'я на цілий рік. Віра гори рухає, і люди 2000 років вірять, що скупавшись на водохрещі в ополонці, вони очистяться, зціляться від недух фізичних, зміцняться духом і отримають благословення Боже на реалізацію всіх своїх задумів на рік вперед. І ми віримо, і перевіримо. Анастасія Гречникова, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.